ялинкові прикраси, прикрашені колись ялиночки, відрізнялися від тих, які є зараз. І ми дізнаємося, чим же саме. Тому що до нашої студії прийшов історик. І ми знаємо, що ви зараз нам все розкажете. І про ті ялинкові прикраси, і про іграшки чудові, і про усе, що можливо дізнатись про зустріч Нового року. Святослав Чирук, кандидат історичних наук, заступник директора музею історії Дніпра. Тож ми сьогодні про все це дізнаємось і побачимо, тому що ви вже принесли до нашої студії ось таку красу. Так. Добрий день, раді Доброго вас дня. Бачити, пригощайтесь чаєм одразу. Дякую. І ось такі ялиночки, так? Ялинкові прикраси і іграшки, ну все, що можна було, колись це ви принесли до нашої студії. Можливо, хтось пам'ятає це все, так? Так. Ну, по-перше, слід сказати, що в нас ялинку раніше не ставили взагалі. То у нас традиція святкувати Новий рік взагалі з'явилася доволі пізно. У нас раніше святкували Різдво, а до того теж святкували його без ялинки, за старими звичаями. Угу. Ялинки а що було? Замість ялинки нічого? Ну, використовували дідуха, наприклад, могли використовувати інші дерева, от прикрашати калину, наприклад. А оця традиція до нас прийшла через Російську імперію тоді. Mm-hmm. І більше вона в нас починає з'являтися в 19 сторіччі, поширюватися. І, власне, саме з 19 сторіччя поширюється і традиція створювати іграшки новорічні. Тому що раніше дерева, навіть ту ж саму ялинку, прикрашали або цукерками, або різними фруктами, або звичайними горішками, звичайними там свічками. І є така легенда, що начебто з 1848 року, це з Німеччини пішло, коли був неврожай яблук, тоді створили перші скляні іграшки, які почали вже використовувати на ялинках. Ось як! Яблука були перші, скляні тільки. Так. Більше ця традиція поширюється з 1860-х-1870-х років, коли це вже стає масовим виробництвом і з'являються технології, які дозволяють робити тонке скло. Раніше їх не було, і тому іграшки скляні були дуже важкими. От. І ось з кінця 19 століття фактично ми отримуємо вже більш-менш сучасний вигляд іграшок. Ну, це ми зараз Але бачимо. Але він з Європи, так? Так, він з Західної Європи прийшов. В нас могли купувати деякі такі іграшки. Але в нас, на жаль, їх тут немає. Якщо б вони десь були, то це була б дуже велика рідкість. А ви знаєте, в моїй прабабусі от такі шишки величезні, такі важкі-важкі, я не знаю, були такі іграшки, ми зберігали родиною і багато поколінь передавали через покоління вже. І просто коли її тримаєш в руках, ну таке враження, що вона більше кілограма просто. Вона така важка, просто, ну, і зверху такий крючок, такий товстенький. Його можна було лише причепити на гілку. Тому що ялинку, ну якщо так, ми можемо причіпляти, як звичайні іграшки, так, то може зламатися просто. І чіплялися вони далі, щоб стовбур тримав. Так, ну ось так. Таким чином. Ну тільки. І ялинки ставили тоді дуже великі. Це в нас зараз вже з'являються такі невеличкі ялинки, якось тут у нас, наприклад, в студії. А так, зазвичай, любили тоді ставити ялинку до стелі, щоб вона була справжнім великим деревом, дійсно. Самі іграшки, ну деякі походять від народних таких іграшок. Ось тут у нас, наприклад, деякі іграшки, які нагадують так званого павучка. Це українська іграшка, яка використовувалася спочатку не на дереві. Вона вішалася, наприклад, на сволоку. Це така велика балка у хаті. І, ну, певним чином мала заволікати успіх, удачу. Якого року датується ось така іграшка? На жаль, цього я зараз не скажу. От, це імітація такого плану іграшки, звісно. Серед таких ось іграшок, які до нас прийшли з народу, можна сказати, що це намисто, наприклад. Це якраз нам підказали у сусідньому з нами Волоському. Іграшка, яка пішла, в принципі, з України і вже потім пішла крокувати світом. Раніше дівчата українські могли прикрашати
ту ж саму ялинку там, в кінці 19 століття своїм намистом. Так. От, а потім знімати, звісно. І вже орієнтуючись на цю традицію, почали в масовому виробництві робити спеціальні такі іграшки, такі прикраси. Ну, бачите, вони схожі на ті прикраси, які були в дівчат, так? Так. Але ж були іще і круглі. І от зараз ми теж бачимо імітацію якраз таких іграшок. Тобто, можна сказати, що мало чого і змінилося, ну, якщо так, в цілому. Ну, так, ми певні речі наслідуємо, звісно. А що ще? Ось такі іграшки, так. Можливо, хтось пригадає, тому що в дитинстві були ялиночки, і багато хто чіпляв на ялинки саме такі от іграшки. Це вже тонше було скло, так? Так, ну, багато іграшок було навіть не скляних. Я хотів звернути увагу саме на це, тому що скло це завжди проблема, це і у виробництві проблема. Тому багато іграшок перших були або паперові. Ось тут у нас, наприклад, є пресований картон. Mm-hmm. Іграшки з пресованого картону. Часто робили іграшки, ну, нас тут, на жаль, немає таких, на каркасі. Обматували їх, наприклад, вовною. Такого плану іграшки були. Були також іграшки, які робилися з поролону, але це вже більш пізній час. І їх якраз зберігається дуже мало, тому що поролон згодом розпадається, він сипеться сильно. І навіть якщо є якісь поролонові вставки, поролонові частини на старих іграшках, дуже часто вони просто знищені часом. Так, не зберігається. Не зберігається. А оце, бачите, тут і така застіпка, це, мабуть, теж з тих часів ще залишилося. Це саморобна. Саморобна, важко, так. Важко сказати, коли це могли зробити. Тому що якщо в людини часто ж зберігається не тільки іграшки, а і дроти різні. Так, і крючки, може, якісь там, да. Чи що. Так. Угу. Але дуже цікаво, знаєте, коли ми бачимо, як це колись виглядало і чим люди могли причепити, то це теж частинка історії. Ой, а я хотіла, пане Святославе, запитати у вас. Отут ми зараз використовуємо на Новий рік ось саме такі прикраси. І тут це теж ялинкові, тут ще написано навіть штамп і написано, скільки коштує і звідки взагалі взялася ця гірлянда. Отут, ну, написано. Так, да, це така не гірлянда, в принципі, паперова така прикраса. Це 70-х років, здається. Написано гірлянда, шиповник, uh-huh. Називається так прям. І написано, що тут ціна 0,60 рублів. Ну так, 60 копійок. 60 копійок. Коштувала вона. І це з Молдавії. Написано, що це молдавська СРСР, тобто, можливо, в Україні були трошки інакші, не знаю. А як взагалі виробництво? Це було в Радянському Союзі одне? Чи повторювалося? Ну, в різних країнах могло повторюватись виробництво. Ми отримували якийсь імпорт. Ну, наприклад, тут у нас є бенгальські вогні. Ми бачимо, що це вірменські бенгальські вогні. Угу. Там місто виробництва Єреван. Так, Єреван. Бачимо, звичайно, що тут і надпис теж вірменський. І все так написано, як колись було, так? Так, 69-й рік, здається. Угу. І написано тут інструкція пожежної безпеки, що дітям як треба, ага, без догляду дорослих не можна ні в якому разі. Ну, все, бачите. І рік 1969-й. Це вже такі раритетні бенгальські вогні. Ось ми бачимо, як вони виглядали. Ну, і зараз теж треба уважно ставитися до таких іграшок. Так, раніше, так. Ви знаєте, дуже часто прикрашали ялинки дійсно свічками якимись, і це було пожежа небезпечно. От якраз з кінця 19 століття з'являються у нас перші електричні вже гірлянди, але в нас в місті з цим була проблема. Дійсно. Так, у нас, були пожежі від того? Ну, то, що пожежі були, це однозначно. Завжди були пожежі, спричинені ялинкою. Але, ну, часто це локальні якісь такі пожежі. Але таких пожеж не могла бути більшість. Більшість пожеж у нас раніше були спричинені димоходами, неправильним влаштуванням димоходу. От, так що Санта-Клаусу якомусь, чи Діду Морозу, чи ще комусь було б складно, напевно, потрапити до квартири старих катеринославців. Так, вони, мабуть, через двері заходили, я думаю. Швидше так. За все, або через вікна якимось таким чином. Ну, ось тут ви бачите, це в нас цікава гірлянда радянського часу, якраз саме Дніпропетровська. Добрий зразок епохи, тому що це саморобна гірлянда. Навіть зробили це, її зав'язали, так замотали, так?
Так, саморобна гірлянда, причому створена з лампочок тракторних. Трактори, які вироблялися на нашому Південмаші. Угу. Оце ж самостійно треба розфарбували, вміти. Так, і зробили таку гірлянду. Ну, знову таки, а чому люди робили такі гірлянди? Не тому було. Що був дефіцит, і це було проблематично таке придбати. Тобто... А як гарно виглядає, це ж скільки фантазій треба мати, щоб це все закрутити. І ну, фарбували. А фарбували, дивіться, пам'ятаєте, такі були як чорнила, чорнила, зелені, червоні, чорні. І вони могли такими чорнилами просто прикрашати, і воно так довго зберігалося. Я думаю, так. Так, так. Чорнило. На це схоже. Угу. Тому що місцями воно якраз зійшла, ця фарба. Вона не дуже така тривка, ми бачимо. Але дуже добре, що люди намагалися створювати таку красу так, для себе. З тракторних лампочок можна було це все зробити. Дощик, ну всі пам'ятають цей дощик, так? Зараз вже він інший. Так, ну от, що, наприклад, цікаво в музейних таких експонатах, тому що в нас деякі речі є, які ніколи не відкривалися. Не відкривалися. Тобто, бачите, дощик, він як був запакований, так він запакований і досі. Треба було розрізати його, завжди заплутувався. Ну, хто з радянських часів, то, мабуть, пам'ятає це, цю всю історію. Між іншим, Дід Мороз і Снігуренька теж нашого місцевого виробництва. Дніпропетровська фабрика іграшок. Так, зараз подивимось. Це вже резина, це вже пізніші часи, вже радянські часи. І Снігуренька також, можна було з нею навіть в ванну залізти дітям, так, помитися. Ну, справді, діти гралися такими іграшками, і вони були, можна сказати, небезпечні. Так, є. Не свистить. Це більшість, так. Більше така Снігуренька. Більшість... Як нова, знаєте, так, виглядають так. Дуже добре. Вони ну, в нас в упаковці зберігаються. Так, ось така Снігуренька колись була. Можливо, хтось пригадав іще. Знаєте, як часто було? Отакі іграшки були в усіх. І те, що випускалося в одному місті, могло з'явитися в іншому. Тобто на території Радянського Союзу люди часто впізнають свої іграшки, якими вони гралися. Так, і не завжди це цінувалося, а потім це стає рідкістю, тому що іграшки б'ються, замінюються, і потім дуже складно їх знайти. Але все-таки більшість тих іграшок, які дійшли до нас, які зберігаються, це іграшки вже радянського періоду. І я повернуся знову до того питання, що раніше в нас більше святкували Різдво, а не Новий рік. І радянська влада, от, в принципі, створювала Новий рік. Це в нас більше штучне вже створено свято. Таке світське свято, яке мало замінити собою Різдво. Тому спочатку воно було досить заідеологізованим. Між іншим, якщо подивитися, в нас є такий цікавий мультик Вєртова, можливо, знаєте такого режисера видатного українського, 20-х років «Радянська ялинка». Скажу відверто, мультик мотрошний в чомусь, тому що в якості ялинки там виступає червоноармієць, от на якому в якості іграшок, в якості прикрас повішені вороги революції. Ну, так, бачите, для дітей, можливо, багато раніше мультфільмів використовувалися для дорослих, для перегляду лише дорослими і мали ідеологічний зміст. Тому тут є для дітей, як то кажуть, так, там, де є Снігуренька, Дід Мороз, там якісь персонажі, а є для дорослих. Ну так, і між іншим, зірка. От раніше на ялинку розміщували на наверші зірку, і це була різдвяна зірка. Потім радянська влада вже замінила її своїм символом влади, червоною зіркою. А зараз ми бачимо, ось у нас така прикраса, вона вже зовсім не пов'язана з зіркою, зовсім не пов'язана з Різдвом. Тобто абсолютно світська. Пане Святославе, так у вас якась раритетна іграшка там так, є? Так, ну одна з перших таких іграшок, які в нас є, з найдавніших, якраз у мене в руках. І ви бачите, що вона якраз дуже заідеологізована. Тобто там є символи серп і молот радянської влади. Бачимо, що тут є на цій іграшці. Мені здається, що взагалі дуже мало збереглося таких іграшок, і це така справді раритетна річ, от, яка символізує цілу епоху, і, можливо, таких іграшок було і справді багато. Так? Окрім символіки, ще ж були і персонажі, мабуть, якісь герої, так? Абсолютно. От ви абсолютно праві. Ось в мене, наприклад, в руках зараз персонаж. У нас невеличка навіть дискусія виникла щодо того, коли він був створений.
Бачите, це червоноармієць, також ідеологічна складова, яка використовувалася на ялинках. Так, ми пам'ятаємо, хто справді історію вивчав, і, можливо, хто з радянських часів пам'ятає цього героя, думаю, так і пригадують. І це теж такий невеличкий раритет, мабуть, був. Серед старих іграшок нашого музею можна назвати, наприклад, ці. Це іграшки 40-х років. Вони за шаблоном робилися і потім, схожі іграшки. Ось ви бачите, у нас така навіть цікава у вигляді кобзи. О, як гарно! Кобза, ну це дуже гарно виглядає. І ще ми бачимо, що вона зроблена не просто. Тобто складув, працював, видно, що тут дуже непогана форма вийшла в нього, і ще й багато прикрас. Тобто, окрім просто лиття, тут іще і використано оздоблення. От ми бачимо, що ця іграшка справді має і раритетні якісь такі дані, так? І бачимо, що зверху вона так добре скріплена і залишилася ще по сьогодні. Тобто, так, ну, дуже зроблено на славу, я скажу так. В дуже доброму стані зберігали їх, і це ми дуже вдячні нашим дарувальникам, що вони зберігають речі в такому доброму стані, потім нам приносять. От серед цікавих іграшок можна показати, наприклад, цю. Бачите, це іграшка 50-х років, і це Китай. Тобто, китайська? Китайська. Тобто це якраз свідчення того періоду радянсько-китайської дружби. От, так що іграшки, вони певним чином розповідають нам і історію. Звичайно. А пане Святославе, от наостанок хочеться запитати вас з приводу тих паперів, от, які лежать у нас тут в основі. Ми ще про них не говорили. Це що таке? Це листи Діду Морозу? Чи що це таке? В нашому музеї зараз відбувається дуже багато новорічних заходів. У нас наші музейні співробітники розробили і новорічні екскурсії різноманітні, і різноманітні майстер-класи. У нас вже пройшли майстер-класи з написання листа Святому Миколаю, але в нас буде ще майстер-клас з написання такого козацьке Різдво, так званий, де ми будемо вчитися писати листи по-козацьки з корописом таким українським. Як гарно. Плюс ми будемо ставити на такі листи печатку нашого музею. І потім можна буде привітати з Різдвом своїх друзів таким ось козацьким стилом, дуже таким гарно, красивим чином. А хто це буде вчити? Хто вміє так писати? Я це буду вчити. Ви вмієте. Ось як. А тут, на жаль, Ані, є ручка. Можете щось написати? Ну, це краще зробити пером, все-таки пером. Пером. Да. Ну, не підходить, бачите, матеріал не той. Да. І різноманітні в нас є, наприклад, різдвяна свічка. Ми казали, що свічками прикрашали, ми зможемо зробити свічку. І є дуже цікавий майстер-клас для дітей, називається він «Вкрадене Різдво». У нас була така історія, яка пов'язана з місцевими діячами, які вивезли все сало з міста. І раніше дуже часто прикрашали свічками підвіконня, вікна, і не змогли люди зробити собі свічки поставити через них. І таким чином ми обіграли цю ситуацію, і нам треба буде в музеї знайти потім пройти певний квест, відповісти на питання. Тобто такий популярний майстер-клас. Ну, ви знаєте, я думаю, що люди обов'язково прийдуть до вас, прийдуть на свята, і вже зараз триває і діє ось це все дійство новорічне, так? Вже зараз можна прийти і написати листа, так? Так, Подивитись на ще раз на ці іграшки, і у вас там в музеї ще є багато чого. Те, що зараз у нас в студії, це лише частинка, а там можна буде побачити більше і дізнатися цілу історію, і провести час з користю і з усією родиною. Я вам дуже дякую, пане Святославе, що прийшли сьогодні до нашої студії. Стільки всього розповіли. Надзвичайно цікава інформація. Я думаю, що більше люди дізнаються саме з екскурсій, які будуть відбуватися і вже зараз йдуть в музеї історії Дніпра. Тож дуже дякую вам. І вам також дякую. А якщо в когось є старі іграшки, і він хоче ними поділитися з нами, ми будемо дуже-дуже вдячні. Тому що в нас, наприклад, ви бачите, немає космонавта або немає кукурузи. А це були такі іграшки дуже знакові для суспільства в нашому
минулому. Так, ну я думаю, що люди будуть приносити обов'язково ділитися раритетними іграшками, так, щоб нам усім потім в задоволення можна було пірнути в ту історію, яка нас усіх охоплює, тому що ми справді родом звідти і хочемо продовжувати ділитися усім, що у нас є. Отож, дякуємо вам і зустрінемося з вами вже за декілька хвилин, тож не перемикайтесь.